Portugal, Turkey. And the common denominator
там може бути повне життя суспільство має різні сектори, які не рідко між собою конкурують. Зокрема, інтенсивне агровиробництво, рослинництво конкурує і часом заважає продуктивному бджільництву. Швеція відома прогресивним, найкращим, напевно, в світі інтенсивним лісовиробництвом. Але це не сприятно позначається на біоекономіку. So, that will turn to you. Тепер повертаємося до бджільництва, до нас. Because this is, it captures the need to both measure what is going on with the bees, the ecosystem, but also to study what goes on with humans, big humans. І бджільництво є цікавою такою темою з точки зору соціальної екології, оскільки воно зачіпає з одного боку ландшафт і ті умови, в яких поражують, в яких розвиваються бджоли, а з іншого боку це є та соціальна сфера, де задіяні люди своїми відносинами і своїми соціальними аспектами. So in three things about the questions, the factors, let's say, what are the factors that affect bees and beekeepers? Тобто, цими питаннями можна сформулювати, що саме впливає на бджіл і на бджільництво. So the first aspect is that you should know what's going on with the bees. Якщо ви детальніше зупинитися на екологічних аспектах, то Ентверкенштейн дав музику 4 роки, цитує, як вигляд бджола, для того, як виживання. І коли ми говоримо про роль бджоли, звичайно, це продукти бджільництва, звичайно, це захоплення природних екосистем. Ще більше сьогодні говорять про food security of humanity, не більше, не менше, ніж продовольча безпека людства. Але є ще один аспект, який часто в соціально-економічних дослідженнях залишається поза увагою дослідників, це те, що бджільництво також є вимогом таким драйвером для сільського розвитку, для підтримання сільських громад. Воно дає роботу, воно дає прибуток нашим джерелам. So, Einstein gave us 4 years to live after bees disappeared, and of course we all know the priceless beekeeping products. We are aware about the importance of pollination in natural terrestrial ecosystem. Pollination is considered now to be the question of food security of humanity, but also beekeeping as a process is extremely important for sustaining of rural development. Коли ми говоримо про значення бджіл, зокрема і запилювачів, і такі економічні аспекти, які запилення тягне за собою, то, зокрема, наша кафедра у співпраці з агрохолдингом «Мрія» провела таке минулого року пілотне дослідження. Цього року ми осягнули більше гібридів і продовжуємо цю роботу. Ми провели дослідження, коли частина суцвіть соняшника була ізольована від бджіл, і порівняли з тими суцвіттями, які знаходились в умовах доброго ґрунту. Це відбувалося на полях агрохолдингу «Мрія» в села Юрківці Засанівського району Чернівецької області. So, we conducted an experiment when sunflowers were isolated from pollination, and then we compared morphological and also quantitative and qualitative properties of seeds on the fields of agrochemical media in Chinese region. Well, maybe it's not surprising that weight and amount of empty seeds were higher during the process of isolation. Можливо, це не дивно і цілком зрозуміло, що ті суцвіття, які були ізольовані, це були мали і гірші показники кількості насіння, вагі насіння. But also we continued with the study of quality of seeds, and using the standard methods, we identified oil content. Ми продовжили дослідження якісних показників і, використовуючи методики державного стандарту України, дослідили міст олії в землі, яке було ізольоване, але в умовах доброго запилення. So we figured out then for some hybrids, oil content was obviously much higher
навіть такі невеликі відсотки, ми бачимо збільшення до 8%. Але якщо ми перерахуємо це на площі, це величезні прибутки, які отримують аграрії. Якщо ми порівняємо з досвідом Чехії,
European countries, but there is a strict register and only those drugs in Kosovo one can buy in European Union. Натомість в Україні, як ми бачимо, на ринку України доступно більше 70 препаратів проти хвороби. And in Ukraine market one can buy more than 70 drugs. Часто вони мають однакові діючі речовини, загалом ми виділили 12 діючих речовин, різні концентрації, різні назви. І тут надзвичайно важливо звернути увагу шановному дилері на те, що якщо використовується препарат, то є ризик, що кліща розвинеться резистентність. Так? Далі ми бачимо, що вже там гірше нас став препарат діяти, давайте ми поміняємо. Зараз усі, що краще інший препарат. Так? Ми йдемо, купуємо замість аквару, або якісь інші препарати іншою назвою. І якщо ми не розглядаємо, яка діюча вона, то ми тільки поглиблюємо цю проблему. Правильно? So it's extremely important to remember that active ingredients are actually that they are neutral. And if the beekeeper is not aware about this, he can buy at the Ukrainian market different products with the same active ingredient but with different names. And those products are made in Ukraine, Russia, China, and other countries, and this is very dangerous for delivery of resistance varroa останній момент, який хочеться звернути увагу, це те, що ми намагаємося залучити якомога більше респондентів. І наша остання зміна – це 677 відповідей. На карті добре видно, де знаходиться Чернівецький національний університет, як добре охоплена ця територія, натомість східні території нам важко охопити. За результатами останньої зміни вся територія України охоплена, включно з Луганщиною, Донеччиною. Традиційно у нас на сході завжди менше відповідей, але цього року, зокрема, пані Олександрівна Колесниченко, вона десь є в залі, да, Дніпровського аграрного економічного університету приєдналася, і ми бачимо, як один такий, скажімо, регіональний координатор може однозначно покращити ситуацію і кілька десятків анкет організувати з певної території. Тому принагідно запрошую до участі. It's just about participating of regions in our whole survey, and it's nice that this year we got representatives from Dnipro, and it significantly increases the number of answers. Now I go back to Per. So we come back to you, to the beekeepers. Повертаємося назад до бджолярів. So, during the last year, we have spoken to about 100 beekeepers in Sweden and Ukraine. Часто, щоб з'ясувати, що необхідно просто спілкуватися. І за останній рік ми поспілкувалися з Пером, взяли інтерв'ю більше ніж сотні бджолярів, як в Україні, так і в Швеції. Для того, щоб вижити в сільській місцевості, необхідно мати кілька джерел доходу. So it's not only something that you like to do, but it also has, let's say, material good consequences. Тобто це не лише для задоволення, а й для матеріального доходу. So this is a person having a job, and a paid job, and using honey, and the other, he produces cows that breaks, and he produces honey. Цікава відмінність між джерелами України і Швеції. Наш джерел – це Сутивського району. Оскільки я знаю, на жаль, зараз ця пасіка вже не функціонує, оскільки людина заробляє за кордоном. Але це джерел, який має якусь основне джерело доходу і частково заробіток на джерелі. Натомість його шведський колега має джерело доходу від бджіл, а також від вирощування корінь шотландської породи, які, увага, використовуються не для м'яса, а для надання послуги контролю за
соціальних умов, зокрема від міської до сільської місцевості. Red dots are thinking. Червоними цятками представлені джури. So we use two methods. One is called focus groups, which means you gather people and you listen. Методом фокус груп ми зібрали інформацію. Це фокус група в Торжнецькому районі Чернівецької області. And we did the same in Sweden. Такі самі фокус групи і інтерв'ю ми проводили в Швеції. And when you talk to people, it seems for many hard to analyze. But actually, if this is the number of persons you talk to, and this is the number of aspects or themes they discuss, you have a curve that becomes saturated. Коли науковці працюють методом інтерв'ю, методом фокус груп, часом здається, що це дуже складно розібратися в тій інформації, яку ми отримали шляхом інтерв'ю. Але насправді є така тенденція, що є певна кількість чоловіків, далі вони обговорюють певну кількість проблем, і нарешті відбувається насичення. Так? Це крива виходить на плато, і більше тем немає ніяких до обговорення. So, коли об'єднати всі такі основні названі чинники, ми отримали близько 40 таких тем або факторів. You can divide them according to if it's mainly about the social system, about or mainly about the ecological system. Виокремлення цих тем дозволило нам виділити ті, які належать до екологічної підсистеми, і ті, які належать до соціальної. Family, the local village, is it the region, is it the national level, or even global, international? І далі ієрархічно, залежно від глобальності, від розміру цих проблем, ми можемо говорити, що це якісь сімейні, локальні, бізнес, регіональні, національні і аж до міжнародного рівня. And actually it's turned out that the experiences from Swedish and Ukrainian people, they overlap very much. Ми дивлячись на ті відмінності, які є між Україною і Швецією, є значне перетинання тих аспектів, які є вагомими для рушництва, але з іншого боку є які відмінні. So just the first glimpse. There are really four, let's say, complexes, four groups of problems, challenges. Об'єднавши ці теми, ми можемо виділити чотири основних групи задних проблем. Перші стосуються екології бджіл, вони пов'язані. So it's about the genetics you heard about, it's about land use, it's about climate, it's about disease. З генетичними аспектами, з хворобами бджіл, з тим, як зміни клімату впливають, як ландшафт або форми використання землі впливають. And this one thing he brings to him is that his mentor told him, do you want to be a beekeeper or do you want to be a honey producer? Під час одного з інтерв'ю шведський бджолярі сказав, що його ментор, той наставник, який він навчав, задав дуже важливе питання. Ким ви хочете бути? Чи ви хочете бути бджолярем, бікіпером, чи ханій-продюсером, чи виробником меду? Не знаю, чи в нас є така умовний поділ, але в принципі над цим варто подумати, що є бджоляр і є той, хто займається виробництвом меду. В Швеції так само, як і у нас, більшість джерелів мають невеликі пасіки до 15 колоній. And if you have a few hundred and very very few, just you look for thousands. Є кілька, які мають кілька сотень вуликів, і зовсім незначна кількість, які мають вже тисячі вуликів. So the difference between these two is that the honey producer really focuses on the economics, on investments and trying to grow and to hire people in the countryside. Виробники меду, вони сфокусовані на економічних аспектах, і тут свого роду таке вже зачарований коло. Потрібно підвищувати інтенсивність, потрібно наймати людей, бачити їх роботу. І це є питання бізнесу, економічні аспекти, які стосуються виробництва меду. І так само і в Україні, і в Швеції мають свої питання. А далі я зазначу, що в шведських лідерів є слон, найбільша проблема сьогодні є
about half of the honey, which is sold as honey, is actually honey. На сьогоднішній день ситуація спільнота і зустріч в Канаді власне свідчить про те, що найбільшою проблемою бджільництва є штучний мед, тобто сертифікований мед. І бджолярі сьогодні це називають медом інтерум. Власне, більша проблема – це проблема фейкового меду. So, finally, to do what we do actually requires a lot of people. Для того, щоб дослідити всі ці згадані аспекти і екологічні, і соціальні, потрібно задіяти команду, потрібно задіяти людей. So I'm happy to have introduced a very, very nice commander of pretty big researchers. Не перший рік працює з нашою кафедрою, кафедра екології та біомоніторингу, і це наші співробітники. So the sex ratio is much better together. І він каже, що співвідношення стати краще тут, ніж тут. І на закінчення, перед вами наведені основні аспекти, на яких ми як кафедра сьогодні зупиняємося. Моя функція основна полягає в координації цих досліджень. Перед сам є відомим фахівцем в світі, в Європі, соціально-екологічних сталого розвитку. На моніторингу ми працюємо спільно з колегами з кафедри генетики і фолкерної генетики і біотехнології, досліджуючи проблеми вкрадженої колонії, а також сучасного терміну. Крім того, соціальні аспекти аналізуємо мене за фокусу і фотоаналізу. Також нас цікавить якість меду, якість продукту і інших продуктів бджільництва. Ну і наостанок, одним з таких вагомих питань, які ми хочемо виконати, це є систематизація інформації про препарати, протиперекозні препарати на ринку України, і можливо це буде якимось певним внесом, будемо спробувати включити ці аспекти до резолюції нашої конференції. Дякуємо. Delivering information of
consumption of honey and sugar, but I must say that we actually do it. Я хочу сказати, що ми цим займаємося, ми неодноразово проводимо і роботу наші заходи проходять з здоровою молоді, ми маємо проєкти участі, ми працюємо в екологічно-туристичних центрах, і ми говоримо на спорті площі, проводимо їх співпідки наукові, запрошуємо до нас, навчаємо наших студентів. Ну, це процес, і ця проблема є в цьому світі. One person.